Hi everyone! Open please our books, page 96. Сторіночка 96. Into your portfolio. Ми сьогодні з вами виготовляємо ваше портфоліо. Task 1. Завдання під номером 1. Make a plate and cards with food. Виготуйте тарілку та карточки з малюнками. Із малюнками їжі. так? Потім на цю тарілку, яку ви виготуєте, приклейте, будь ласка, всі продукти харчування, які ви полюбляєте. Ось як у нас з вами зображена спочатку тарілка. Потім малюємо продукти харчування, вирізаємо, приклеюємо обов'язково. Таск 2. Завдання під номером 2. And answering pairs – Запитуйте та відповідайте у парах. Отже, ставимо запитання. Хтось ставить, а хтось відповідає. Наприклад, Do you like bananas? Ти любиш банани? No, I don't. Ні. Do you like ice cream? Ти любиш морозиво? Yes, I do. Так. І ще можна задати запитання: Do you like carrot? Ти любиш моркву? No, I don't. Ні, не люблю. Do you like apples? Ти любиш яблука? Yes, I do. Ще давайте спробуємо. Ти любиш cheese cake? Do you like? Cheesecake? Yes, I do. Ти любиш, наприклад. Ну, давайте скажемо щось таке, що люблять всі діти. Торт, так? Do you like cake? Yes, I do! А тепер спробуйте створити запитання самі і дати на них відповіді. Task 3. Tell class what your partner likes and doesn't like. Розкажи про те, що любить або не любить їсти твій партнер по партії. Отже, ви маєте запитати, що любить та що не любить. І дати відповідь розповісти. She likes ice cream and... Наприклад, вона полюбляє морозиво and... Carrots. і моркву. She doesn't like bananas. Вона не любить банани. Ви кожен розпитайте один про одного та дайте відповідь. І переходимо до великого робочого ЗОшита. Пitч Іті Сторіночка 80. Task one. Look and sort out. Подивись і посортуй. Отже, дивимося з вами на малюночки, читаємо. Перекладаємо і сортуємо. I like. Те, що вам подобається. Те, що я люблю. I don't like. Я не люблю. Carrot. Carrot. Морква. Cheesecake. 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 Cheesecake strawberry, strawberry, полуниця. Apple. Apple яблуко. Йогет. Йогет. Йогурт. chicken, chicken, Ципля. Куриця, так? cream, Ice морозиво. Кюкамбе. cucumber, огірок. salad, salad, Салат фіш, риба. А тепер кожен сам запише, що любить та що не любить. Отже, я записала свій зразочок лише по три. А ви напишіть, будь ласка, якщо у вас буде більше, нічого страшного, те, що вам подобається з цих продуктів і що не подобається, I like ice cream, fish, chicken. I don't like strawberry, salad, cheesecake. У вас зовсім свої приклади, звичайно, тому що ми всі з вами різні. Our lesson is over. А наш урок з вами завершено. Goodbye, my dears, boys and girls.